Сон – основна складова здорового життя. Одна безсонна ніч знижує працездатність на 30%, дві поспіль вже на 60%. Сон займає третину нашого життя. Тож, скільки потрібно спати, щоб почувати себе бадьорими, дізнавалась моя колега Наталя Макогон. Володимир через напружений робочий графік спить по кілька годин на день. Засинає не без проблем, лише під заспокійливу музику або після вживання пігулок. То приходиться всього лише по 4 або по 5 годин в день спати. Ну, буває, приймаю снотворне лікарство, якісь мені врач виписує, хожу в аптеку, покупаю. Після такого короткого сну хлопець почуває себе виснаженим. Вишене серцебієння, либо головокруження, іноді в рідких випадках панічні атаки. Повноцінний сон повинен тривати 7-9 годин, каже лікар-сомнолог. А от пересипання або регулярне недосипання може призвести до багатьох проблем. Это снижение когнитивных функций, памяти, концентрации, внимания, запоминания нового и так далее и тому подобное. Диабет второго типа, нарушение функции щитовидной железы, нарушение обмена половых гормонов. Порушення сну спричиняє й інші прикрощі – старіння шкіри, набирання ваги чи навпаки швидке схуднення. Як правило, у сучасних людей всі нарушення сну відбуваються із-за неадекватного режиму дня, тобто неподдержання гігієни сну. Дітям шкільного віку потрібно спати на 2 години довше, ніж дорослим, наприклад, в обідню перерву. Обідній сон полезен, якщо він відбувається до 4 годин дня і длиться не більше 1 часу. Для здорового сну лікарі радять останній раз пити каву за 6 годин до сну, не палити за 2 години до сну, лягати спати з 21 до 22 години, перед сном обов'язково відкладати гаджети, прокидатися в проміжку з 6:30 до 8 ранку. Саме на цей час припадає пік гормону кортизолу, який відповідає за мобілізацію життєвих функцій. Світовий рекорд без сну поставив американський підліток. Він не спав 11 днів. Через 10 хвилин після пробудження людина забуває 90% своїх снів. Такі відомі люди, як Наполеон, Вінстон Черчилль, Маргарет Тетчер, спали по 4 години на добу і почували себе бадьорими. Проте вони належать до 5% людей земної кулі, які можуть спати і нормально почуватися завдяки мутації гену ДЕК2. Пересічна людина неймовірними зусиллями може протриматися без сну 3-4 дні. Тож, аби не шкодити своєму здоров'ю і молодості, не нехтуйте гігієною сну. Наталя Макогон, Микита Шевцов, новини «Правда тут».